Вітаю глядачів Вівомедіа, дякую за довіру. Традиційне прохання, підтримайте нас, прокоментуйте цей ефір, поділіться з друзями і підтримуйте Сили оборони України. Сьогодні в мене в гостях людина, яку не потрібно довго представляти, Віталій Портніков. Слава вітаю. Україні, вітаю вас. Пане Віталій, уявіть собі, що проходить 20-30 років. Вам доводить, ви зустрічаєте молоде покоління українців. Як ви їм опишете 24 лютого 2022 року? В залежності від результату. Тому що ми з вами знаходимося ще у війні, і ніхто з нас не знає, яким буде результат цієї війни. Уявіть собі, що ви звертаєтеся до мене з таким питанням у 1941 або 1942 році. А я польський журналіст. І ви питаєте, пане Віталію, а як ви школярам в Польщі зможете розповісти про 1 вересня 1939 року? І мені важко щось відповісти вам, тому що я можу вірити в якусь конструкцію, але для того, щоб ця конструкція реально реалізувалася, потрібно, щоб була не віра в моїй голові, а конкретний результат на землі. І тому те, що я буду розповідати, ну, через 30 років я не знаю, наскільки мені буде 86 років. Я сподіваюся, тому що моєму батьку приблизно стільки, і він може абсолютно спокійно виступати перед школярами. Так що в мене просто є, знаєте, сподівання на генетику. Але в будь-якому разі є очевидним, що зараз розповісти про те, що відбулося 24-го, лютого 2022 року, отак от людям з майбутнього, мені буде дуже важко, тому що це буде залежати від того, яким буде остаточний результат навіть не цієї війни, а самого російсько-українського протистояння. Якщо хочете, це навіть простіше сказати, оцих вже більш ніж сторічних українських визвольних змагань. Тому що насправді ми можемо, знаєте, про історію української державності, реальну історію на цих землях, говорити десь на відстані тисячі років. Починаючи з Київської Русі. Продовжуючи багатьма етапами. Галицько-Волинським князівством, участю майбутніх українців у побудові Великого князівства Литовського, Річ Посполити тощо. Але так чи інакше, абсолютно очевидно, що реальна сучасна незалежність почалася 1918 року. Так я можу вам розповідати історію власного народу і починати від Адама і Єва, або, якщо хочете, дальше. Державну історію від царя Саула. Але точно очевидно, що сучасна державна історія єврейського народу почалася 14 травня 1948 року, а не тисячоліття тому, тому що це просто сучасна історія, яка може спиратися на спадкоємність, так і українська історія. Це сучасна історія, яка спирається на спадкоємність. І це сторіччя українських національно-визвольних змагань. І це сторіччя пов'язане своїми успіхами і поразками з тим, що наші сусіди на півночі, в принципі, вважають, що українська державність – це новомодна вигадка. Вони теж дивляться на свою історію, як на історію тисячоліття. І єдине, що їм заважає в цій історії, дуже сильно, це українська державна ідея. І українська національна ідея. І, звичайно, для того, щоб російська держава почувала себе впевнено в майбутньому, потрібно, щоб в майбутньому не було української держави, щоб вона розглядалася як такий, я б сказав, вивих історії. І от, за великим рахунком, розмова у майбутньому буде залежати від того, чи вдасться нам цю державу відстояти. Зараз, коли ми говоримо про завершення війни Росії проти України, говорять про те, що війна завершиться, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Я поділюся з вами своїми думками. Мені здається, що це не стільки правильно, тому що наші прикордонні міста завжди можуть бути під загрозою. Тому що С-300 до Харкова там долітає за 30 секунд. І чи ми можемо говорити про повернення кордонів 91-го року як перемогу?
Мені здається, жодного разу не казав, що війна закінчиться, якщо ми вийдемо за кордони, на кордони 1991. Причому я впирався на дещо іншу логіку, ніж ту, на яку ви спираєтеся. Ви говорите про те, що війна не закінчиться просто тому, що наші прикордонні міста будуть під ймовірними обстрілами. Я виходжу з того, що росіяни здійснили спробу анексії наших територій. Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму. І я, до речі, вважаю, що це не остання спроба анексії. Я абсолютно допускаю, що в майбутньому будуть спроби анексії інших українських регіонів на сході і півдні нашої країни. І це залежить від того, як буде розвиватися сама війна. Тому що, якщо росіянам вдасться під час цієї війни встановити контроль ще над якимось українським регіоном, хоча б частково, вони там проведуть ту саму операцію, яку вони провели на Херсонщині у Запоріжжі. Ви ж розумієте, що якщо б наші сили оборони не звільнили б Харківську область, то вже була б Харківська область Російської Федерації фейкова із центру там у Куп'янську. Ну, у мене навіть сумніву жодного немає, що це могло бути так. А пам'ятаєте, як вони приєднували окуповані ними райони Миколаївської області до окупованої Херсонської? Так, було. Ну от, це їхня така політика. Тому, в принципі, я думаю, що нам, в принципі, треба самим собі сказати, що таке реальна перемога. Реальна перемога для будь-якої держави, для будь-якого народу – це не дати відбутися тим задачам, які перед собою ставить ворог. Це перемога. Все інше – це, я би сказав, забезпечення стабільності цієї перемоги. Тому нам потрібно відповісти собі на питання, якими є задачі російської держави і російського народу у цій війні. Не Володимира Путіна, тому що це теж дуже помилково. Володимир Путін, в принципі, віддзеркалює національні прагнення своїх співвітчизників. Так от, національними задачами російської держави і російського народу, тим, що забезпечить їм можливості відновлення імперської архітектури і розмови з оточуючим світом із позиції сили, є ліквідація української державності і самого поняття український народ у майбутньому. Вигнання українців з їхніх земель проживання і знищення самої української ідеї. Що, до речі, не так просто може бути. Тому що ви, може, бачили повідомлення, що на окупованих територіях Запорізької області 46% батьків обрали українську мову навчання для своїх дітей. І росіяни тепер не можуть зрозуміти, як же так? Ми вже прийшли, ми вже танк поставили. Ми вже сказали, що ви росіяни. Ми ж навіть паспорти вам частково. Ми паспорти вам, а ви хочете навчатися українською мовою, якої немає, і вважаєте себе тим, кого немає. Це непроста задача, але росіяни готові її виконувати. Я взагалі завжди вважав, що ця війна – це війна за так зване остаточне вирішення українського питання. От. Можливо, з такими українцями, як в Білорусі, білоруси, тобто, щоб не вчили мову, не знали своєї культури, не могли прочатися маріонетковому режиму, а коли виходили на вулиці, щоб їх знищував силовий апарат, з такими українцями, може, Росія ще готова співіснувати в одній державі, але не з якимись іншими, не з волелюбними. Так от, це задача. Якщо ми збережемо українську державу, я сподіваюся, що так воно і буде, якщо принаймні половина тих українців, які жили до початку воєнних дій на території України, залишиться тут жити, це вже буде велика перемога. Якщо більше, скажімо там, залишиться 30 мільйонів від 40, які були, це буде величезна перемога. Все інше – це засади стабільності для цієї перемоги. Тому головна наша мета – це те, щоб українська держава зберіглася на політичній карті світу. Для багатьох людей це може бути незрозуміло, тому що, на жаль, держава і так є, вони живуть, держава там бореться. Але якщо ми побачимо перед собою війну на виснаження, яка буде продовжуватися 10-15 років, то ми зрозуміємо, що і державі буде важко проіснувати. І найголовніше, відбудеться лівенізація конфлікту, так звана. Тобто величезна кількість людей, які думають про свою перспективу і перспективу своїх дітей, просто всіми правдами і неправдами будуть залишати цю територію, а не тут залишатись. Населення буде старішати, молоді люди будуть намагатися уникнути життя в таких умовах. Тобто сама держава може і існуватиме, але як такий маргінальний приклад того, що буває з тими, хто бореться з Росією. А держава повинна існувати в тих кордонах, які в нас є прописані в Конституції 91-го року?
держава не те, що повинна існувати в кордонах, які прописані в Конституції 1991 року. Держава і існує в цих кордонах, тому що це міжнародно визнані кордони. А от захист цих міжнародно визнаних кордонів і інструменти цього захисту – це абсолютно інша тема. Абсолютно очевидно, що ці кордони можна як захищати воєнним шляхом, так і думати про політичні механізми повернення території. Це довгий процес, який може розтягтися на десятиріччя. От про політичний механізм повернення території, коли ми говоримо про Крим, зокрема, наш український Крим, Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю сказав таку думку, що коли ми вийдемо до адміністративних кордонів Криму, потрібно залучати політичний механізм. Як ви вважаєте, який це може бути політичний механізм повернення Криму? Я думаю, що не існує ніякого політичного механізму повернення Криму за умов нинішнього перебування в Кремлі Володимира Путіна. Я розумію, що у президента можуть бути якісь свої думки з цього приводу, але я чітко можу вам сказати, що Російська Федерація ніколи не погодиться на зміну власної конституції. Більше того, у Російської Федерації, у її президента, у її федеральних зборів немає ніяких інструментів для зміни такої конституції шляхом вилучення суб'єкта. Я знаю, що багато українців до цього ставляться скептично, вони можуть сказати, як записали в Конституцію, так і вилучать, але все це неправда, це самонавіювання. Я просто з цим стикався ж, коли була перша і друга чеченська війна, я якраз був прихильником того, щоб вирішити чеченське питання шляхом вилучення Чеченської республіки з Конституції Російської Федерації. Я пропонував власну схему. Досить просто. Проведення референдумів на території самої Російської Федерації, проведення референдуму на території суб'єкта Федерації. І якщо обидва референдуми закінчуються позитивним результатом, федеральні збори Російської Федерації ухвалюють рішення про вилучення суб'єкта з Конституції. Ну і, звичайно, я прекрасно розумів, що це повна утопія, тому що російське конституційне право в принципі цього не передбачає. За великим рахунком, що ви правильно розуміли, Російська Федерація проголосила свою незалежність у 1991 році, щоб запобігти можливостям таких варіацій. Тому що на 1991 рік, коли йшлося про переформатування Радянського Союзу, багато хто з керівників російських республік, з народів російських республік, думав про підвищення свого статусу до статусу Союзної Республіки у складі Радянського Союзу. Насамперед, Республіка Татарстан, Чеченська Республіка, але вже на черзі були Республіка Башкортостан і Якутія-Саха. Це був реальний процес, який ми перервали 24 серпня 1991 року проголошенням незалежності України. Незалежність України, за великим рахунком, відкрила шлях до незалежності Російської Федерації і закарбування цих територій в складі нинішньої Росії. Це не означає, що ми не мали проголошувати незалежність. А може і піти далі і сказати, що це почалося, коли Литва оголосила про відновлення своєї незалежності. Я так кажу своїм литовським колегам, коли вони кажуть, ми хотіли б, щоб Литва, щоб Татарстан був незалежний, щоб Буряція була незалежна. Я кажу, тоді ви мали почекати, потерпіти ще років 10-15, не проголошувати власну незалежність. Але я вибачаюся, що жодний народ не бореться за свою свободу коштом того, що він думає про те, що буде через 10-15 років з іншими народами. Тобто це історичні процеси. І тоді виникає питання, а що має відбутися, щоб Російська Федерація дійсно відмовилася від Криму, Сходу і Півдня України, з точки зору свого конституційного права, потрібно зруйнування цього режиму. Режим Путіна має бути зруйнований чи самозруйнований. А режим Путіна, він тримає Росію як федерацію в цьому такому складі, який зараз ми бачимо, так? Тому що, коли говорять ще і про нашу перемогу, кажуть, що перемога – це розпад Росії на окремі республіки, за національним це також до певної міри самонавіювання. В Росії жорстка вертикаль влади і ніяких передумов для того, що вона там розпалася по кордонах російських республік чи регіонів, я на даний момент не бачу. Такі можливості були у 90-х роках, як можу сказати. І вони були перервані тим, що народи союзних республік вирішили не брати участь більше у цьому експерименті. А народи Російської Федерації залишилися один на один з росіянами, яких переважна більшість, десь там близько 80-85%. Процеси йдуть. Ось кілька років тому якутів стало більше у власній республіці, ніж росіян, вперше, мені здається, з 30-х років минулого століття. Вони були більшістю? Ні.
в свого часу? До 100 років тому були? Ні, 100 років тому. Але потім росіяни стали переважати, і от тепер це починає змінюватись. Але знову таки, треба розуміти просту річ, що для того, щоб це змінилося кардинально, потрібно, щоб, по-перше, ці народи дійсно бажали справжньої незалежності, по-друге, готові були цю незалежність захищати, по-третє, щоб федеральний центр не готовий був захищати кордони своєї оцієї всієї нинішньої російської держави, і по-четверте, щоб самі росіяни, які живуть у російських республіках, і які там мають набагато більшу вагу, ніж росіяни в союзних республіках колишнього СРСР, погодилися з їхньою суверенізацією. Ви ж розумієте, що Росія набагато більш шовіністична держава, ніж Радянський Союз, як це не дивно звучить. Ну, ми так чи інакше ходили в Україні в українські школи чи в російські школи, де була величезна вага української мови і літератури. Ніхто не ставив це під сумнів. Вже в путінський час фактично скасовано обов'язкове викладання мов народів Росії у школах національних республік. Іде інтенсивний процес русифікації. Ще 10 і 15 років він, в принципі, продемонструє свої результати. Так що, звичайно, якісь російські республіки можуть претендувати на суверенітет в разі, якщо російська держава буде настільки слабкою, що не зможе їх отримати. Але це питання не близького майбутнього. Ще один момент – це регіони Росії, їхня самостійність. Але знову таки, треба пам'ятати, що переважна кількість населення Російської Федерації живе в європейській частині Росії, на Далекому Сході, у Сибіру живе не так багато людей, на Далекому Сході взагалі мало людей живе. І за великим рахунком, єдиний захист для цих людей в їхніх стосунках з сусідніми державами, в яких поруч живе не живуть не десятки мільйонів, а сотні мільйонів людей. Мільярд. Це перебування у складі Російської Федерації. Якщо ви будете стояти на березі річки Амур Благовіщенської, дивитися на Китай, то ви чітко розумієте, що з вами буде наступного дня після того, як ви станете незалежною державою. Чи довго ви проіснуєте? Навіть не тому, що вас завоюють політично. Ви навіть не за військовим шляхом, ви навіть політично-економічно не зможете прочатися і кількох років. У вас просто зміниться склад населення. Вся ваша влада буде повністю сюзеренами своїми китайськими керуватися. Так що це все теж абсолютно очевидно. І потім треба ще розуміти просту річ, що всі ці російські регіони – це штучні утворення. Розумієте, бувають регіони, які дійсно відповідають ідентичності. Ось якась федеральна земля Баварія. Це точно колишня держава, яка об'єдналася з іншими німецькими державами у Німеччині. А російські регіони – це просто області, які були нарізані більшовиками. З економічної точки зору, з економічної доцільності. Немає окремої Астраханської чи окремої Вологодської ідентичності. Ну, це просто теж треба усвідомлювати. Так що розклад Росії – це, звичайно, цікава тема, але я думаю, що великою помилкою взагалі є весь час орієнтуватися на те, що буде в Росії. Ми маємо з вами погодитися, що може бути варіант, за якого нинішня Росія буде існувати дуже довгий час. І довгий час президентом Російської Федерації може бути Володимир Путін. Більше того, після його відходу з політичної арени, його спадкоємець може продовжувати його політику навіть у більш агресивному, більш жорсткому плані, ніж сам чинний президент Російської Федерації. Тому що я погоджуюся з Олександром Лукашенком, що Путін за своїм характером людина досить обережна, я б сказав, ляклива. І він перед тим, як прийти до якогось рішення, довго-довго думає. І все одно, як ви знаєте, припускається фатальних помилок, як це було з Бліцкрігом у лютому минулого року. А може прийти людина з такими самими поглядами, з таким самим шовіністичним уявленням про світ, але набагато більш енергійною і жорстка з Росії, яка буде керуватися такою людиною, ми теж можемо сусідити. Це не виключено. Ніхто не сказав, що після Путіна автоматично буде депутінізація і лібералізм. Може бути більш жорстка країна, яка буде вважати, що її керівництво, що Путін був дуже обережний у своїх намірах підкорити Україну і інші колишні радянські республіки. Так теж може бути. Коли ми говоримо зараз про ситуацію, тобто конкретно про війну Росії проти України, говорять про те, що наближені до Путіна незадоволені, що вони втрачають гроші, вони втрачають ресурси, і це тисне на Путіна, і він стає слабшим. Я питаюся у вас, вашу думку, Путін від цієї війни проти нашої держави став слабшим чи сильнішим? Це з якого боку подивитися? Я думаю, що те оточення, яке поруч з ним стоїть, воно на нього абсолютно не може тиснути, тому що він
відібрав людей, які не здатні ні на кого тиснути. Я маю на увазі на першу особу. Тому що ми бачили з вами засідання Ради безпеки Російської Федерації. Так, коли вони там всі тремтячими голосами. Коли вони всі тремтячими голосами говорили те, що від них бажали. Просто навіть не те, що а наперед забігали, пам'ятаєте? Так. Ну вони були перелякані. Ну, оце путінське політбюро. Коли політбюро Центрального комітету КПРС у 1968 році обговорювало введення радянських військ до Чехословаччини, то голоси членів політбюро розділилися навпіл. 5 членів політбюро проголосували проти цього введення військ. А 5 за, і голосом, який вирішив цю історію, був голос тодішнього генерального секретаря ЦК партії Леоніда Брежнєва. Це були люди, які не боялися проголосувати проти рішення, яке було фактично консолідованим рішенням перших особ у державі. В Радянському Союзі. От подумайте. Тому що там була колегіальність в керівництві. Так чи інакше, генеральний секретар ЦК завжди мав зважувати на голосування у політбюро. Звичайно, там за часів Сталіна це було формальністю, але так чи інакше. Путін довів цю ситуацію саме до цієї сталінської формальності. Ми прекрасно розуміємо, що ці люди можуть мати свої якісь погляди. Я навіть впевнений, що вони мають. Я навіть знаю прізвища людей, які мають інші погляди. Але це не має ніякого значення. Тому що вони не можуть вплинути на ухвалення рішень першою особою. Раз. І вони не можуть виступати проти цієї першої особи, тому що вони абсолютно не впевнені, як може скластися їхня особиста доля в разі зміни влади. Путін є людиною, яка всіх цих людей створила і привела до влади. Тих людей, які йому не зобов'язані своїми посадами і грошима, давно вже у російському керівництві немає. Дуже давно. Ще з другого терміну Путіна. А ці люди, кожен з них може думати, ну добре, мені не подобається війна в Україні. Ну добре, може мені треба зробити все можливе, щоб змінилася влада. Але ким я буду? А чи не посадять мене до в'язниці наступний лідер держави? А якщо наступним лідером буде Сережа або Діма, з яким я в поганих стосунках і на якого я писав якісь доноси Путіну? Що зі мною буде? Ну, закінчиться війна, буде мир, а я буду що, сидіти десь у колонії як корупціонер? Не потрібно мені це. Володимир Володимирович – єдиний гарант моєї безпеки. І так виглядає ця вертикаль. Якщо ти трішечки робиш крок в бік, тебе заарештовують, як це було з багатьма керівниками російських регіонів, і відправляють абсолютно спокійно, куди завгодно. Так що я можу так відповісти на це питання, що з точки зору економічної, звичайно, Росія послабла. З точки зору соціальної стабільності, звичайно, Росія послабла. Але з точки зору тоталітарного режиму, Путін посилився до неймовірних, я б сказав, розмірів. Тому що от влада Путіна до 2014 року, це був режим так званої керованої демократії. Тобто диктатури брехні. Коли людей обманували, казали, що вони живуть у демократичній державі, а насправді не давали їм доступу до медіа, не давали опозиції можливості дихати, контролювали бізнес. Але ти, в принципі, міг говорити... Що хочеш. Ну відносно. Відносно до певних можливостей, до певної стелі, але міг. І міг відчувати себе безпечно. Принаймні, по телефону міг розмовляти із своїми родичами, казати, що тут жахлива авторитарна влада, і ні про що таке не думати. Після 2014 року наступає період авторитаризму, коли все менше і менше таких можливостей, опозиціонерів вже вбивають найбільш неприємних для Путіна, забороняють інтернет-видання, доступ до інтернету, з інформаційної точки зору, обмежують. А після 2022 року, побачите, що відбувається, фактично знищили все, що навіть імітувало іншу точку зору. Вигнали там телеканал «Дощ», закрили радіостанцію «Ехо Москви». Людей саджають на 25 років у в'язницю за те, що вони у соціальних мережах сумніваються в доцільності дій російської армії в Україні. Чи можна було собі таке уявити? Навіть дитячі листи можуть стати приводом для ув'язнення. Для ув'язнення батьків. Чи можна було собі таке уявити в 2018 чи 2019 році? Ні.
Значить, це посилений режим. Звичайно, такий тоталітарізм, він вагітний завжди тим, що хтось захоче вбити правителя. Ну, чи це єдина можливість якось змінити ситуацію. Але сам правитель може відчувати себе комфортно. Ми ж бачимо, що у Путіна просто ейфорія. Він в ейфорії, тому що він має всю владу. Те, що взагалі для нього влада, ось це те, що почалося після 2022 року. Я думаю, що коли він став президентом Росії, і коли телеканали розповідали, як собі він поводив під час аварії підводного човна Курськ, як вони критикували його економічне рішення, як ставили під сумнів кадрові рішення, як робили програми на телебаченні, де він був у вигляді ляльки, все це було некомфортно. А от зараз це комфортно. Портрети, образ вождя у шкільних підручниках, страх. Це те, до чого він прагнув все своє життя. Зараз його зоряний час. Він буде намагатися цей зоряний час втримати надовго, тому що очевидно, що цей зоряний час йому дала війна проти України. Тобто війна триватиме довго, це війна на виснаження. Це війна на виснаження. І тому я і кажу, ми повертаємося до того, що я вам казав у відповіді на передпопереднє запитання. Якщо це війна на виснаження, ми не маємо думати, що відбудеться з Росією. Тому що задача Росії нам зрозуміла. З ліквідації України, створення тут нестерпних умов життя, вигнання українців, принаймні побудова ситуації, в якій Україна – це урок опору. Ось люди опиралися росіянам, вони живуть, втратили все – багатство, нормальне життя, перспективи. Просто виживають роками. А хто не хоче виживати – тікає. Так от, що буде з вами, от ми до вас з наступного дня прийдемо, грузини, казахи. Тобто ви це хочете, приклад для інших. Так, ви хочете бути як українці, хочете жити у цьому жасі, що вас кожного дня обстрілювали ракети, що ваші діти не знали, чи вони прийдуть до школи, зі школи. Точно так хочете жити? Ну, прекрасно. Давайте ви будете теж як українці. Ось це теж дуже важливо розуміти. Тому я думаю, що ми маємо думати не про росіян і що вони там будуть робити, а про Захід і що він буде робити. А Захід має план, на вашу думку? Ну, ми ж бачимо, що Захід вже серйозно обговорює різні варіанти виходу ситуації. Тому що абсолютно очевидно, що багаторічна війна на території України призведе рано чи пізно і до краху європейського проєкту. Не треба навіть сумніватися. Тому що якщо це продовжується довго, і будь-яка криза в іншому регіоні світу, Росія працює над цими кризами, приведе ще до нового потоку мігрантів, до нових економічних проблем, таке інше. Рано чи пізно до влади на Заході, це електоральна демократія, прийдуть правопопулістські сили, почнеться, я б сказав, така естафета виходу з Європейського Союзу, почнуть з'являтися при владі політики, які будуть казати, що головне – це наші внутрішні економічні інтереси. Альтернатива для Німеччини вже фактично бореться зараз за друге місце в опитуваннях з іншими політичними партіями. Ніхто не відуявити собі не міг ще рік тому, що так буде. А воно буде посилюватися. І врешті-решт Європейський Союз просто перетвориться на аморфну організацію, з якої будуть тікати країни, так, як багато мешканців України будуть тікати з України. Таким буде життя. Виникає питання, наскільки це життя вигідно для цивілізованого світу. Я ще раз кажу, коли говорять, що ми готові до багаторічної війни, це в Україні. А на Заході кажуть, ми готові допомагати українцям стільки, скільки буде потрібно. Ми втягуємося у сценарій Володимира Путіна. І не треба навіть мати жодних сумнівів, хто вийде переможцем з цього сценарію. Бачите, вже зараз активніше говорять, що для України треба розглядати спосіб життя як Ізраїль. Але Ізраїль не воює з ядерною країною. Ізраїль за всю свою історію воював не більше 2 тижнів в великих війнах. І це тому, теж що, правда. І тому, що лідери Ізраїля прекрасно розуміли, що багаторічна війна на виснаження з ворогом – це припинення існування єврейського народу в його державних можливостях. Припинення. Реальна війна сучасна – це війна на кілька тижнів, а не на кілька років. Просто у нас, не мов би, багато населення, ми можемо собі дозволити. У нас є мобілізаційний потенціал, але і у росіян він є. Так що я не порівнював би цю ситуацію з Ізраїлем, тому що Ізраїль дійсно не воює з ядерною державою. Ще раз повторю, ми з вами весь час обговорюємо путінський сценарій. А в мене є свій сценарій. Я вважаю, що Захід має піти на гарантії безпеки для України
які б не дозволили цей конфлікт розширяти. І Україна має за ці гарантії безпеки боротися. І коли президент говорить, що ми маємо отримати запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті в майбутньому, це правильна і твереза оцінка ситуації. Тому що альтернатива цієї ситуації – війна на виснаженні, значить на загибель великої кількості людей. І ми навіть собі не розуміємо, не дуже даємо собі звіт тому, що це означає. Коли, розумієте, коли люди говорять, що вони готові заплатити будь-яку ціну за перемогу, це швидше за все комуністичний термін, який завжди радянська пропаганда намагалася втілити в життя. Тому що питання не в тому, щоб заплатити будь-яку ціну за перемогу, а питання в тому, щоб примусити ворога заплатити будь-яку ціну, а самому залишитися. Врешті-решт українці мають усвідомити, що коли 6 мільйонів там, людей там, чи більше загинуло від голодомору, то ми в цій країні втратили генофонд, який невідомо, як міг би позначитися на економічному, і соціальному, і політичному, і культурному розвитку України. Я прекрасно зрозумів, як єврей за походженням, що ми втратили, коли ми втратили 6 мільйонів людей під час Голокосту. Це ж вчені, письменники, музиканти, просто люди, які хотіли жити, працювати, пахати землю, відкривати, людей, сміятися, відкривати магазини, крамниці. Так, я навіть кажу не про смі, я кажу про економічний потенціал. Про економічний потенціал нації. Нація, яка втрачає величезну частину свого генофонду, дуже важко відновлюється. А досить часто не відновлюється взагалі. Просто не відновлюється. І виглядає у майбутньому зовсім інакше, ніж вона виглядала в довоєнні роки. Українці зараз будуть виглядати вже інакше. Ми вже багато втратили. Та, ми вже багато втратили, ми вже маємо величезну кількість людей за кордоном, ми вже маємо яму в народжуваності, ми вже маємо ситуацію, яка, в принципі, може бути схарактеризована, якщо не як демографічна катастрофа, то як серйозні проблеми з демографічним відновленням. До того ж, треба пам'ятати, що українці і так були однією з найстаріших націй у Європі. Ми не можемо дозволити собі отримати в результаті війни державу, в якій те більш-менш молоде і працездатне населення, яке залишиться, буде просто працювати на те, щоб годувати пенсіонерів, яким не буде куди подітися. Тоді питання, що робити? Що? Локалізувати війну? Раз. Угу. Отримати гарантію запрошення до НАТО? Два. Отримати гарантії безпеки після цього запрошення, які б не дозволили Росії застосовувати ядерну бомбу і, в принципі, виключили б можливість ракетних обстрілів території? Три. Тримати лінію оборони, не просто наступи здійснювати, тримати лінію оборони, через яку не зможуть росіяни більше прорватися, тому що будуть боятися зіткнення з країнами-членами НАТО, і тому що просто не будуть мати таких можливостей. Чотири. Примусити росіян, якщо не до політичних домовленостей, то до визнання статус-кво, що вони не контролюють нашу територію, яку вони окупували. П'ять. Ось такий підхід. Але ми маємо чітко сказати, що нашим головним пріоритетом в цьому підході є збереження української держави і української нації. Збереження української держави і української нації. Це і є перемога у війні. Перемога, яка відбудеться за умов неіснування української нації, не є перемогою. Вона є просто помстою ворога за те, що він напав на нашу землю. Але треба ще пам'ятати важливу річ. На території ворога немає війни і не буде. Про це говорять західні політики, до речі, українські теж. Президент же говорить, що ми не будемо воювати на території Росії, бо це залишить нас без союзників. Росіяни живуть у мирному, фактично, краї. І будь-які удари безпілотників не можуть порівнятися із тим жахом, які росіяни вчинили і будуть робити тут. А як ви думаєте, чому західні союзники проти того, аби Росія на своїй території відчула війну, зокрема проти застосування західної зброї
озброєння на території Росії. Західні союзники бояться введення в дію російської ядерної доктрини і ядерного удару по території або не ядерної, або ядерної держави, тому що після цього ніхто не знає, що робити далі. Ну але якщо ми якщо говорити про російські голови, російське законодавство, то вони ж приєднали наші території до себе, так якби там Херсонська область за їхніми міркуваннями це їхня територія, але ми ж відвоюємо Херсонську область, але ядерну зброю вони так і не ви говорять. Повторюєте те, що я весь час кажу, що я вважаю, що це до певної міри шизофренія. Якщо вони говорять, що ми можемо західною зброєю обстрілювати окуповані території, то ми обстрілюємо з російської точки зору територію Росії. Але ж я не ухвалюю рішення про те, де використовувати західну зброю. Якщо ви до мене звертаєтеся як до президента Сполучених Штатів, я б діяв абсолютно інакше. Я б або не дозволив би застосовувати українцям свою зброю на всій території, на яку претендує Росія, тобто конституційну територію Російської Федерації, або дозволив би її застосовувати на всю територію самої Російської Федерації, тому що з точки зору росіян ви абсолютно праві, Херсон нічим не відрізняється від Курська. Нічим. З точки зору статусу. Але я не президент Сполучених Штатів, я не ухвалюю таких рішень. Я би за вас голосувала, якби була громадянином Америки. Я не народився у Сполучених Штатах і не можу претендувати на те, щоб бути їхнім президентом. Але питання навіть не в тому. І це, до речі, дуже правильний підхід, я думаю, до конституційних обов'язків голови держави. Треба народитися і відчувати. Але що я маю на увазі з цієї точки зору? Я взагалі не думаю, що застосування Володимиром Путіним ядерної доктрини пов'язане з територіальними втратами. У мене є чітке розуміння, що в якій ситуації Путін може використати ядерну зброю. В якій, на вашу думку? В ситуації, яка свого часу була абсолютно чітко проілюстрована головою Державної Думи Російської Федерації В'ячеславом Володіним. Коли він сказав, що не буде Путіна, не буде Росії. Ну, це ж відомо, Максиме, політично. Так. Значить, будь-яка зброя може бути використана, якщо щось буде загрожувати самому режиму Володимира Путіна і Володимиру Путіну особисто. Значить, головною передумовою невикористання ядерної зброї Російської Федерації є політична стабільність цього режиму і самого Володимира Путіна. З західної точки зору. Захід не хоче робити нічого, що перелякає Володимира Путіна і створить у нього враження, що йому особисто його владі щось загрожує. Саме тому, до речі, директор Центрального розвідувального управління пан Берс під час цього так званого маршу справедливості організовано Пригожина відразу зв'язався з головою служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Нарышкіним і сказав йому, що ми тут ні до чого, ми не причетні, не маємо ніякого відношення. Нас міг здивувати цей контакт в такому вигляді. Але американці хотіли росіянам чітко сказати, що ми не загрожуємо вашому президенту. Заспокойтеся. Це ваша внутрішня історія. Вирішуйте її як хочете, але ми тут ні до чого. І цей страх, я думаю, він існує. І тут у нас теж не дуже проста ситуація, тому що ми маємо перемагати Росію так, щоб разом із цим з голови Володимира Путіна не впала навіть голоси. А з іншого боку, я знову таки кажу, це теж дуже серйозне питання, а що буде, якщо самі соратники захочуть позбутися Путіна? Потрібно, щоб Росія самозруйнувалася. Щоб були такі обставини, за яких дійсно там еліта розуміла, що перебування Путіна при владі – це загроза самому її існуванню. Але поки що таких передумов я не бачу. Ви вже сказали про те, що невідомо, хто прийде після Путіна, як зміниться. І коли це відбудеться. Але от коли спілкуєшся з бійцями, які вже на війні, що називається, другий раз, тому що брали участь хто в АТО, хто в ООС, хто і продовжують свій шлях зараз, в повномасштабному часі, і сказав про це Кирило Буданов, що війна може повторитися через 10 років. І бійці десь до такої думки схиляються. Як ви думаєте, наскільки це можливо? Це остання війна між Росією і Україною. Ніякого повторення цієї війни не буде. Тому що якщо Україна вийде з цієї війни, вона вийде під гарантії безпеки країн НАТО. Вона стане членом Північно-Атлантичного Союзу, і це точно відбудеться за ці 10 років, навіть раніше. Вона стане членом Європейського Союзу. І найголовніше в самій політичній психології росіян, вона буде займати те ж місце, яке займають в цій психології інші частини Російської імперії, на які не можна вже зазіхати. Умовно кажучи, Польща чи Фінляндія. Це не дружні країни.
Внутрішньо абсолютно зрозуміло, що це та сама Росія, але не можна їх дістати. І росіяни завжди намагаються підкорити те, що їм вдається отримати. В 1919 році, коли польська держава затвердилася, теж можна було думати, що це остання польсько-російська війна. З іншого боку, Польща не мала таких гарантій безпеки, не було ядерної зброї, це змінило світ. Я вас переконую, що якби у 1919 році, після того, як війська маршала Тухачевського були вигнані з-під Варшави, Польща вступила до якогось оборонного союзу, і цей оборонний союз гарантував би безпеку, таку, яку дійсно поважали б інші, то другої війни Польщі за своє існування в 39-му році не почалося. І треба ж теж розуміти, що за великим рахунком за Польщу вступилися просто держави, які готові були її захищати. Велика Британія і Франція не мали відповідного воєнного потенціалу, щоб унеможливити знищення Польщі Гітлером і Сталіном. У нас є якраз повна можливість, щоб це було останньою війною. Але в мене є інше питання. А хто сказав, що ця війна закінчиться за 10 років? Чому ми говоримо, ця війна повториться через 10 років? Де у нас гарантія, що така війна, яку зараз веде Володимир Путін, не буде продовжуватися 10 років? Це теж абсолютно неймовірно. Але повторюю, скільки б ця війна не продовжувалася, це остання війна. Тому що всім все ясно. Якщо до цієї війни у цивілізованого світу була ілюзія, що Путіну потрібен Крим, тому що це сакральна територія, і всі пам'ятали уроки Кримської війни, ще коли Росія була фактично знесилена, і що от вона зараз хоче взяти такий історичний реванш. Можна було собі уявляти, що Путін там якесь російськомовне населення захищає на сході і півдні України, як він про це говорив. То зараз вже будь-якій людині абсолютно очевидно, що мова йде про ліквідацію України. І експериментувати ще раз, а давайте ми ще раз отак домовимося, і подивимося, нападуть вони на неї чи не нападуть. Я вам більше скажу, у нас би цієї війни не було, якби Україна використала своє вікно можливостей в 90-ті роки минулого століття і пішла тим шляхом, який пішли наші сусіди, скажімо, з Балтійських країн чи з Польщі. Так що ця війна, за великим рахунком, обумовлена тільки тим, що українське суспільство здебільшого і в 90-ті роки, і на початку 2000-х, весь час хотіло жити в особливих стосунках з Москвою. Це теж не є секретом. Ця війна не взялася ні звідки. Ця війна взялася з переконання росіян, що українці хочуть бути з ними. І що, українці так не голосували 1994 року? 2010 року, що наші з вами співвітчизники у 2019 році не вірили, що у війні зацікавлено українське керівництво і що з Путіним можна домовитися. Що це не говорилося з телевізійних екранів, що це не говорилося з арени стадіонів, що це не розділялося 73% громадян, які прийшли на виборчі дільниці. Ну от якщо реально подивитися, але тепер цих ілюзій немає. Немає у самих громадян, принаймні у переважної більшості, і немає у тих, хто прийшов до влади в результаті того, я б сказав, вибуху цих небезпечних ілюзій. Їх немає, я думаю, у не тільки у Володимира Зеленського, їх давно немає у Леоніда Кучми, який обирався президентом під гаслом, що він відновить історичні зв'язки з Російською Федерацією. Я думаю, що якщо зараз Леоніду Кучмі нагадати гасла, з якими він йшов на вибори президента України 1994 року, він вижене з кабінету людина, яка буде взагалі виступати з такими пропозиціями. Не те, що буде полемізувати, двох хвилин не пророзмовляє, наскільки я знаю, Леоніда Даніловича, але як він обирався? Тому що, так що треба це теж розуміти. Так що ні, це остання війна, я в цьому абсолютно впевнений. Питання в тому, як вона закінчиться, якою буде територія, яку ми будемо контролювати, яким буде склад населення, якими будуть можливості для економічного і соціального, і демографічного розвитку. Це все питання. Вони, можна сказати, тонуть в імлі. Але я чітко, от рівно так, як я завжди гарантував, що буде така війна, коли тільки Україна зробить перші кроки до справжньої незалежності, а я це говорив роками, якщо не десятиріччями, рівно так я зараз абсолютно впевнено гарантую, що це остання війна Росії і України. Я не гарантую результат. Я просто вірю в перемогу України в цій війні. Але те, що це остання така зустріч російського і українського народів, я гарантую з однієї простої причини.
Тому що російський народ скинув маску. Він весь час намагався зробити вигляд, що він великий друг і брат українського. Маски скинуті. Тільки для нас. Я от нещодавно бачив соціологічне опитування у Казахстані. І 73% казахстанців з числа учасників цього опитування, просто якась сакральна цифра, не вірять в те, що Росія може на них напасти. Не вірять в таку можливість. А я вірю. Але питання в тому, що те, що не хочуть бачити казахстанці, я навіть не хочу звинувачувати їх в цьому. Люди взагалі ніколи не хочуть вірити в війну. Так психологія людей. Люди не хочуть вірити в найгірше. Звичайно. Я тут дуже добре пам'ятаю свій стан до 24 лютого, коли я точно розумів, що все відбудеться. Мені було ясно. Але я не хотів це вірити. Не хотілося вірити. Я так. З вами цілком погоджуюся. І я тому людей не засуджую. Але просто я знову кажу, маски скинуті, маскараду більше не буде. А якщо не буде маскараду, значить не буде більше війни. Тому що українці точно зрозуміли, з яким лихом вони мають справу. Вони точно знають, що росіяни не хочуть жити з ними в мирі. Значить, вони хочуть від них тільки одного, що вони перестали існувати. Значить, від такого ворога потрібно захиститися. Альтернативи, ой, давайте ми тут посидимо на двох стільцях, різновекторна зовнішня політика, всяка фігня, яка визначала наше існування упродовж 10-річ. Корпоративи, фестивалі, Кобзони, Баскови, Кіркорови. Дружба. Відчуття себе частиною російської цивілізації. Культури, як своєї. Я знову кажу, що ви знаєте, що я не з тих людей, які кажуть, що треба скасувати російську культуру. Тому що коли я весь час чую це, я завжди це сприймаю як бажання скасувати щось в собі. А для мене російська культура не рідна. І я російську мову ніколи не вважав рідною, тому що я вважаю, що мова, що рідною мовою може бути тільки мова твого роду. Якщо я кажу, що русский язик – мой родной язик, на ньому вже розговарювали со мною мої родителі, я таким чином зраджую пам'ять своїх бабусь, своїх дідусів, тих, хто лежить в ярах по всій Україні. Ці люди говорили на їдиш вони. Ходили в синагоги і молилися там івритом. Якого біса я оголошую своєю рідною мовою ту мову, яка до них цивілізаційно не мала ніякого значення? Чому я зраджую всі ці генерації? Невідомо, які прийшли в Європу ще в почали приходити в Європу ще тоді, коли римляни зруйнували наш храм і коли знищувалася можливість нашого життя в Юдеї за часів імператора Адріана. Хто я такий? Просто людина, про яку можуть забути післязавтра. Хто я такий, щоб зраджувати всі ці генерації людей? За кілька тисячоліч. Як мені тоді не соромно? Заради мови якогось народу, який в імперії якого мої батьки випадково опинилися. Теж стосується українців. В них ціле покоління, генерації людей, які розмовляли цією мовою, які тут вирощували сади, які співали пісень. З якого біса цей українець має зрікатися мови своїх пращурів, своїх дідусів і бабусь? Тому що просто в якийсь момент хтось там на Переяславській раді підписав якісь кондиції. Що за фігня? Це так не може бути. Це не повага до себе. Можеш цією мовою говорити, ніхто тобі язик не вирве, ясно. Але розуміти, хто ти є, це перший шлях до того, щоб відчувати себе людиною. Коли ти перестаєш розуміти, хто ти є, перестаєш відчувати своє оце рукостискання. Я завжди перед... Моїх бабусь вже немає, знаєте? Але я пам'ятаю їхні очі. Чому я маю цього не пам'ятати? І я розумію, що вони пам'ятали очі своїх бабусі, дідусів, у тому числі і тих, хто загинув під час Другої світової війни, і під час Першої. Це ж просто естафета. Так от з цього починається відчуття людини, що вона людина. Я, до речі, тому з дитинства і розмовляю українською мовою, з відчуття справедливості. Розумієте? Тому що я розумів, що ці люди, які навкруги, мене, які розмовляли російською в Києві, що їхні родичі завжди були україномовними. І я просто не хотів з неповагою ставитися до країни, в якій я виріс. От і все. І це теж важлива частина оцієї перемоги. Що люди починають це усвідомлювати. Що все менше і менше людей буде розмовляти чужою мовою із власними дітьми. І це теж запорука того, що це остання війна.
Ми ж говорили про цю цифру, так. 46% так. людей, які на окупованій території Запоріжжя. Не хочуть, щоб їхні діти вчилися чужою мовою. Уявляєте, як ці люди ненавидять росіян, що вони навіть зараз не бояться. А уявіть собі, скільки людей, які бояться, хотіли, щоб їх діти вчилися українською мовою. Я вам переконую вас, що на території окупованій Запорізької області, якщо це екстраполювати з нашим радянським інструментом як страху, 80-90% людей не хочуть знати більше Росії, не хочуть, щоб їхні діти знали більше Росії. А це окупована територія, там стоїть російський блінтанк. Я дуже просто говорити українською у Львові, але не просто говорити українською навіть на території окупованого Запорізької звичайно. Області. Тому... Це зовсім інші аксіоми звичайно. І умови. Звичайно, коли депутати Державної Думи, ви знаєте цю історію, в голос кажуть, що треба знищити українську мову, що цю мову мають знати тільки військові перекладачі, то уявіть собі, що ви відчуваєте. Так. Якийсь, це ж справжня репресивна держава, Рейх. Ми з вами говорили, ви частково згадували про НАТО, про наші гарантії безпеки, щоб жити, я назву це так, характеризується так. Але на вашу думку, коли ми говоримо про НАТО і говорили про вступ України в НАТО, йшлося про те, що Україна зараз не може стати членом оборонного альянсу, оскільки в нас повномасштабна війна. Чи є такі варіанти, чи на вашу думку, чи розглядають наші союзники такі варіанти, аби частково приймати Україну в НАТО? І чи це нормально? Я думаю, що частково прийняття країни до Північно-Атлантичного Союзу бути не може. Але можуть бути різні проміжні варіанти. Скажімо, запрошення до НАТО із наданням ядерними країнами гарантій безпеки України. Угу. Яким буде цей формат цих гарантій, це залежить від західної української дипломатії, насамперед. І ви знаєте, що я виступаю за такі гарантії безпеки, це не дуже популярна думка, але я продовжую її притримуватися, що гарантії ядерної безпеки мають бути надані на тій території, яка контролюється легітимним українським урядом. Умовно кажучи, на лінії зіткнення. Угу. Уявляю собі, що можуть бути пропозиції, щоб ці гарантії безпеки не розповсюджувалися на ті території, які записані в російській конституції. Я вважаю, що це неправильний підхід, але я уявляю, що цей підхід теж може існувати у західній політичній думці. Я його теж озвучував, всі чомусь вирішили, що це моя точка зору. Це не моя точка зору, я просто кажу про варіанти, які зараз обговорюються, просто тому що я це знаю. Ну і, до речі, я це говорив тоді, коли ще ніхто, пам'ятаєте, що ніхто про це західних чиновників не артикулював, я це говорив. Тому що я це знав. Ну, я врешті-решт журналіст, а не якась гадалка, яка працює з картами Таро. Я вмію гадати. Журналісти п'ють так. багато кави, але не гадають на каву і дощ. От, ну я про це кажу, але я просто намагаюся говорити з людьми про те, що я знаю з власних джерел. І я не зобов'язаний ці джерела оприлюднювати, тому я змушений завжди це видавати за аналітичні оцінки. Скажемо так, я поганий аналітик, але я добре інформований людина. Так от, в такій ситуації це можливі варіанти обговорення, які пов'язані з локалізацією конфлікту. Це не вступ до НАТО, але це чіткий сигнал Росії, що зроблений ще один крок вперед. І сигнал Росії, що вона не зможе зупинити наш вступ до НАТО. Що не буде ніякої угоди про нейтральний статус України в обмін на те, щоб Росія нас обстрілювала тільки безпілотниками, а не балістичними ракетами, умовно кажучи. Так от це теж треба усвідомити. Я за запрошення. Членом НАТО Україна має стати тоді, коли закінчаться бойові дії, або коли ми вийдемо на наші державні кордони. І будемо контролювати нашу міжнародно визнану територію, вона і Заходом визнається. І коли ми будемо відповідати стандартам НАТО повністю. Демократичні вільні вибори, конкуренція, вільні медіа. Все те, що зараз, м'яко кажучи, не виглядає смачно. Але це пов'язано, з, по-перше, з війною, а по-друге, з спробами використати війну для створення, я б сказав, гібридного режиму. Ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, як має змінитися Україна після війни. Так, очевидно, що це демократія, вільні медіа. Але що ще би мало змінитися в нашій державі, на вашу думку? Я думаю, що головне, що за що ми маємо боротися, це питання номер один. І це, знову-таки, можливо, не дуже добре звучить з точки зору людей, які думають, що я людина ліберальних поглядів. Має змінитися саме ставлення до ідентичності. Українці мають бути українцями. Україна має бути державою, в якій кожен громадянин розуміє, що це притулок для нас.
для людей, які хочуть бути українцями, політичними українцями насамперед. Я зараз скажу не про етнічність. Хоча абсолютно очевидно, що держава існує саме тому, що тут більшість населення – це етнічні українці. Якби тут була інша етнічна більшість населення, тут була б не Україна. Але тим не менш. Значить, ось ця українська ідентичність, яка завжди боролася за виживання, має врешті-решт стати сутністю самого факту існування держави. Розумієте? Ми впродовж 100 річ на цій землі бачили одне і те ж. Конкуренцію української ідентичності, національної, культурної, якщо хочете, державотворчої, з російською державотворчою ідентичністю. Що так, може це і Україна, може це і Малоросія, але це частина російської цивілізації. І таких людей завжди було дуже багато, мільйони. І між цими двома берегами була річка байдужих. А нам взагалі все одно, що тут є, лиш би нам хорошо здесь жилось. І це можна абсолютно чітко і українською мовою вимовити, але російською мовою це вимовлялося просто тому, що тут була імперія, до імперії легше пристосовуватися. Жити в умовах, які диктовані. Я вже згадував вам про цього депутата Діденка, російського депутата, етнічного українця. Це ж типовий образ колаборанта. І я, коли я нещодавно писав текст про це, і раптом я згадав, коли мені було 16 років, я дивився по телевізору прес-конференцію учасників антисіоністського комітету радянської громадськості. Значить, радянська влада зібрала поважних людей, там героїв Радянського Союзу, народних артистів Радянського Союзу, відомих вчених, військових, генералів, євреїв за походженням, щоб вони засуджували державу Ізраїль. Створили з цього комітет. От я був, мені було 16 років, я відчував неймовірну ганьбу. Ну, розумієте, просто це, я вважав, що це приниження, моє власне приниження, людей одного зі мною походження. Зібрали і примушують, може вони самі раді це робити, засуджувати першу нашу національну державу за кілька тисячоліч, якими треба бути мерзотниками. Але ці люди робили це абсолютно спокійно. І я побачив серед учасників цього комітету таку відому радянську актрису Еліну Бистрицьку. Вона була народною артисткою Радянського Союзу, вона була киянкою за народження, вона виросла в Україні. Закінчила Київський інститут Карпенка-Карго, і з цього почалася її артистична кар'єра. Так що ви думаєте, ця Еліна Бистрицька, велика радянська актриса, у 2014 році що зробила? Підтримала Росію. Підтримала анексію Криму, вимагала від Януковича розігнати Майдан. Тобто вона просто була ще досить молодою у 1998 році. Я подумав, от людина, еталон зради. Людина зрадила свій народ. Так. І таких багато. І людина потім зрадила свою країну народження, фактично батьківщину. І, причому, як ви вважаєте, а де живуть родичі Еліни Бистрицької, ті які? В Україні. В Ізраїлі. В Ізраїлі. Одні живуть в Україні, інші живуть в Ізраїлі. А вона собі лежить десь на почесному похованні в Москві і нема навіть кому до неї підійти, тому що оці дві країни, вони дуже далеко від того місця, де вона собі робила кар'єру. То виникає питання, наскільки взагалі ця модель може бути акцептована в майбутньому. Я й тому кажу, що я вірю в те, що цієї моделі зради і байдужості після цієї війни не буде, бо і не має бути. Це задача держави. Державна політика, мовна, культурна, освітня. Що ми позбувалися від міфу, що українство – це другорядне, що ми позбувалися від міфу, що українська мова – це сільська мова, яка поступається російській, а не російській, та всім іншим мовам, бо це брехня. Щоб ми не вважали, що українці не здатні розвивати свою культуру і конкурувати все, це має бути врешті-решт закінчено. Це перший момент. Ідентичність, принаймні, дасть людям відповідь на питання, для чого вони тут живуть. Для чого вони? Тому що це може бути найбагатша країна Європи. Друге, це дійсно, це демократія, це вільна судова система, це боротьба з корупцією. Я не кажу, що ми в цій боротьбі швидко переможемо, але ми маємо створювати всі умови для того, щоб корупція зменшилася у масштабах. Це теж абсолютно очевидні речі. Це правильна політика в духовному сенсі слова, суспільна. Московська церква має врешті-решт зникнути з релігійної мапи України. Ми маємо отримати єдину
Православну церкву України канонічно на цій землі. Це теж дуже важливо. Тобто, ми маємо, якщо хочете, ми маємо стати ну, такою звичайною, я не знаю, це, такою звичайною державою, як Румунія. Де всі люди, ну я маю на відміну, всі люди вважають себе громадянами Румунії. Немає ніякого питання, хто що, у румуна, що він румун, при цьому держава, звичайно, поважає там національні меншості. Теж не без конфліктів, як ви знаєте. У Румунії є свої конфлікти з Угорщиною. У нас теж можуть бути суперечки з Угорщиною щодо там прав меншин, але наші громадяни угорського походження мають рівно такі права мати, як всі інші національні меншини в європейських країнах. Це теж абсолютно для мене очевидно, що така держава, якщо вона шанує українство, то вона поважає права меншин і поважає права автохтонних народів, такі як кримські татари. Це абсолютно логічно. Бореться з має демократичні інститути, хай не ідеальні, не якісні, але вона їх розбудовує. Є членом Європейського Союзу і НАТО. Якщо ми дивимося на Румунію, у нас же не виникає питання, чого вона існує. І теж, як ви знаєте, Румунія – це об'єднання різних територій, які довгий час йшли до спільного цивілізаційного знаменника. У нас теж саме. Ну, Галичина довгий час не була у територіальній єдності з Великою Україною, так. Тому що була в складі інших імперій. Імперій. Так. Ну і що? І румунські князівства були в складі різних імперій. І от об'єдналися. І ще залишилися, знаєте, як маленький такий політичний фактор Республіка Молдова, де теж живуть румуни, але внаслідок тих процесів історичних, які були, у румунів, по суті, є сьогодні дві держави на політичній мапі світу. У нас так теж може бути якась Кубанська Народна Республіка. Про що вже говорили, є навіть пісня. Якщо ви не чули, я вам потім її вишлю. Ви згадали про корупцію, і в нас в редакції виникла дискусія. Що гірше для держави? Корупція чи некомпетентність, непрофесійність? Некомпетентність і непрофесійність завжди породжує корупцію. От в чому справа? В некомпетентній, непрофесійній державі, де здійснюється ось таке управління, корупція завжди знайде собі дорогу. Знаєте, як річка. Якщо не мати якихось можливостей для того, щоб правильно її там русло пробити, і ти просто перенаправляєш її трішечки в інший бік, тому що ти не розумієш, де тобі копати, то воно туди йде просто, і потім заливаєш ще якусь територію, яку тобі не хотілося б, щоб вона була мокрою. Так що я думаю, що це взаємопов'язані речі. В державі, якою керують професіонали, є можливість побудови компетентних інституцій. В державі некомпетентні, в якій політичні функції здійснюються людьми непрофесійними, не такими, які не розуміють, що таке тканина державного управління і що таке політика як така, корупція завжди розцвітає буйним квітом, навіть якщо з усіх високих трибун говорять про боротьбу з нею. Це взаємопов'язані речі. Жодної некорумпованої держави, яку б очолювали дилетанти, ще не було в історії людства. Пане Віталій, я вам дякую за цю розмову. У мене ще тут багато запитань збереглось до вас. Я їх залишу на наступну нашу зустріч. Я сподіваюся, вам було цікаво так само, як і мені, і нашим глядачам. Віталій Портніков, мій гість сьогодні, публіцист, журналіст, інтелектуал. Дякуємо, коментуйте, поширюйте цей ефір. Дякую.